Ми знаходимося на зеленій сцені, де сьогодні проходить відкриття 7-го фестивалю «Jazz Open». Ми поспілкуємося зараз з музикантами, діджеями та обов'язково з організаторами цього фесту. Ми, скажімо так, отчасти представляємо джазову культуру і джазову музику в Чернігові. З ребятами зібрали для цього колектив, спеціально для проєкту «Jazz Open». Будемо радувати нетрадиційною джазовою музикою. Сьогодні зелена сцена стала осередком джазу. Вже 7-й рік поспіль наше місто приймає славнозвісний фестиваль «Jazz Open». Глядачів будуть пригощати джазовими мелодіями музиканти з Києва, Черкас та Чернігова. Люди неквапливо збираються на сцені, щоб насолодитися джазовою музикою. Наконец-то у нас прийшов хороший симбіоз двох брендів та бренда міста «Місто легенд» і «Jazz Open». Наконец-то вони зійшлися, і та сцена, яка у нас перед нами, показує добре, що вони друг друга доповняють. І будуть тільки прославляти наш красивий город. Ми любителі джазової музики. Це музика наша молодость. Ми все пам'ятаємо, як починалось. І тому нам приємно послухати, посидіти і отримати удовольствие. Я дуже люблю музику і з удовольствием вже в який год прихожу на фестиваль. У мене моя старша дочь грає джаз. Да, она сейчас уже переехала во Львов, но как бы мы поддерживаем эту традицию и каждый год приходим на фестиваль. Я несколько архаичен, Петсигер, Гарри Белофонт, так, вот тот еще старый джаз. Завдяки креативній команді організаторів це свято стало можливим в 7-му у Чернігові. Фу-фу, щоб не зглазити, все абсолютно йде по плану. Учасники відкритої сцени Green Stage вже тут, вже всі відчекались і, собственно, вже всі готові виступати. Когда ты идешь в городе, тебя встречают знакомые музыканты и говорят: поздравляем! Значит, это действительно праздник. Джазовый фест у Розполі. Музыка луна, люди радіють, атмосфера прекрасна.